Небезпека на парковці. Біля одного з торговельних центрів Дніпра орудують автокрадії. Такі повідомлення публікують водії у соцмережах. Мовляв, через так звані глушилки у них не спрацьовує сигналізація і не відчиняються двері авто. Фахівці кажуть, це дійсно можуть бути зловмисники. Деталі в сюжеті Андрія Замкового. Заїхав у магазин, а коли повертався до машини, не зміг розблокувати двері. Така історія сталася із паном Олександром. В автівці не спрацьовував центральний замок, розповідає чоловік. Не спрацювала ні одна кнопка. Зазвонившись зі своїм знайомим електриком, він сказав, що, можливо, вокруг десь працює глушилка. Відчинити автомобіль вдалося ключем. Пульт від сигналізації у водія запрацював лише, коли той від'їхав на кілометр від парковки. І такий випадок не єдиний. У соціальних мережах днями з'явилося таке повідомлення. Заметил, что машина ставится на сигнализацию раза с третьего. Брелок будто глючил, и вокруг меня еще человек пять с такой проблемой. У комментариях містяни ділятся схожими историями. Минут 20 пришлось юзать этот брелок. Грешила на сигнализацию. Потом переставила машину в другую часть парковки. Все заработало. Думала, батарейка сдохла, купила, поменяла, бестолку. Рядом у сім'ї теж машина не відкривалась. Возле нас машина істерила на сигналізації. Аби перевірити, чи справді у машин відмовляють замки, рушаємо на парковку біля одного з торговельних центрів Дніпра. Наша машина без проблем зачинилася та відчинилася. Утім, спеціалісти кажуть, якщо у вас не працює пульт на ключах, десь поруч може бути увімкнена так звана глушилка. Предположимо, що в чорному автомобілі сидять злоумисники. Предположимо, да? Їх, як правило, працює не менше двох людей. У одного із них в руках, предположимо, так називаємо глушилка. Устройство, яке глушить, тобто перекриває сигнали, які подаються чоловіком, от його ключа, наш чоловік, наша жертва, так називаємо, він думає, що він закрив автомобіль, да? Він нажав і ушов. Насправді він не закрив, він заглушив, перекрив сигнал. Аби вберегти машину і речі в ній від злодіїв, краще не забувати телефони, гаманці та дорогу техніку в салоні. Автівку слід зачиняти ключем, а якщо у вас є відеореєстратор, залиште його увімкненим, бо тоді є шанс зафільмувати зловмисників. І якщо вам вдалося виявити тих, хто глушить сигналізації, викликайте поліцію. Андрій Замковий, Владислав Смичков. Деталі.